Імунізація є звичайною процедурою для медичних працівників, але вона може лякати дітей та осіб, які здійснюють догляд. Дотримуючись кількох кроків, ви зможете перетворити підшкірну ін'єкцію на безпечний та позитивний досвід. Завжди починайте з миття рук та підготовки чистого столу, за яким працюватимете. За можливості готуйте вакцину якомога далі від дитини та особи, яка доглядає за нею. З поглядання ін'єкційних матеріалів. Може викликати у них тривогу. Приготувавши вакцину або вакцини, тримайте їх під рукою в тому порядку, в якому ви будете їх вводити. Коли дитина та особа, яка доглядає за нею, прийдуть, привітайте їх, посміхніться, запитайте, чи є у них якісь питання чи занепокоєння, а потім приділіть час, щоб дати на них відповіді. Ваше ставлення та взаємодія з дітьми та їхніми сім'ями. Мають величезний вплив на їхнє ставлення до імунізації. Поясніть особі, яка здійснює догляд, що буде відбуватися, і поговоріть з нею про те, яке найкраще розташування обрати для дитини. Повідомте їм про те, що правильне утримання дитини допоможе зберегти дитину в спокої, що дозволить провести вакцинацію з меншими проблемами. Існує п'ять різних позицій для проведення вакцинації. Ваш вибір залежатиме від кількості вакцин. Віку дитини та від того, що для вас є найпростішим і найзручнішим положенням. Підшкірну ін'єкцію роблять у шар під шкірою у верхню частину правої або лівої руки. Завжди звіряйтеся з національними рекомендаціями, щоб з'ясувати, чи рекомендована певна сторона для ін'єкції, яку ви робите. Оголіть руку дитини. Якщо шкіра виглядає брудною, протріть її водою, але не спиртом, чисту шкіру. Протирати не потрібно злегка стисніть шкіру однією рукою. Іншою рукою тримайте циліндр шприца з боків пальцями та великим пальцем. Зріз або отвір голки має бути звернений догори. Швидко й плавно вводіть голку в шкіру під кутом 45 градусів. Натисніть на поршень. Слідкуйте за тим, щоб не зміщувати шприц. Швидко й плавно витягніть голку під тим самим кутом, під яким вона увійшла. Особа, яка здійснює догляд, може злегка притиснути чисту серветку над місцем ін'єкції, якщо воно кровоточить. Заспокойте та відверніть увагу дитини. Обережно покладіть голку та шприц у коробку безпечної утилізації. Тепер ви знаєте необхідні кроки для введення підшкірної ін'єкції.